Ще півмісяця у штрафному ізоляторі. Українському політв'язню Володимиру Балуху російські тюремники продовжили термін перебування у ШІЗО на 15 діб. Про це він написав у листі до латвійської активістки Тетяни Лазди. У ньому українець подякував за підтримку, про умови написав, що тут нічого не можна та дуже холодно. Здесь всегда холодно, я постоянно мерзну, даже ночью, завернувшись с головой в покрывало. Я постоянно просыпаюсь от холода. Никогда бы раньше не мог предположить, что в состоянии озноба можно функционировать 24/7, но надеюсь, что все, что нас не убивает, делает нас сильнее. Українського активіста Володимира Балуха окупаційні силовики затримали у грудні 2016-го у Криму. Так званий суд присудив політв'язню 4 роки і 11 місяців за ґратами за нібито зберігання боєприпасів та побиття начальника Роздольненського СІЗО. Навесні цього року Балуха етапували до колонії у місті Торжок Тверської області. Вона вважається однією з найжорсткіших за умовами.